Всім привіт! Ви на каналі Олексій Кроули, і ми продовжуємо нашу боротьбу, а прямо бійню за кубок. Бо граємо з такими командами неможливими. Ви самі все бачите. Так, щось... Хай буде так. Взагалі граю захисника. Так. Що погляньте, Обамаянга, яка швидкість зашкалює. Сподіваюся, Фігл щось зможе з ним зробити. Це буде бійня просто. Сподіваюся, ми зможемо пробити цей захист, пробити цей півзахист і втримати цей натовп. Арсенал набагато сильніший, ніж прес 18, мені здається. Тобто зараз налаштуваємо нарешті правильні тактики. Чи це просто так? Такий збіг, бо вони дійшли таки до фіналу. Кубку не може бути. В фіналі не може бути слабких команд. Роти розкривають, наче знають англійський гімн. Трохи поспівують. Це мені нагадує фінал цьогорічного Кубку України. Шахтар Інгулець. Сподіваюся, результат буде більш сприятливий для нас, ніж для Інгульця. Ви зрозуміли, що Інгулець, тобто аутсайдер, це ми. Показує нам головну надію Інгульця перед Динамо на цей матч. Я сказав, головна надія — це захист для екіпи. What I preferred. Winning will help fans remember you for a long, long time. So I sincerely wish both teams well and hope that all the players can give a good account of themselves. And you've heard it before, may the best team do it. Цього матчу володар кубку напряму попадає в Єврокубки, в Лігу Європи, щоб бути точніше. Так, ну досить там вже рекламувати нам. Well, this is it. Look, we can only hope for a final that will be free-flowing and end-to-end and highly entertaining. But fear of defeat can often dominate emotions, so don't be surprised if it gets terribly intense. Now it's Ozil. Now it's Aubameyang. Going through. Defending was physical, no nonsense, and it had to be. Не можу повірити. Вербіч
перших же секундах, хвилина, окей, не секунда. Самого Чеха перекинув. Самого танкіста. Тут він йому віддав Цянков, так? Бачу номер. Ні, Беседин. 11 номер, по-моєму. Беседину прокинув Цянков. Там же. Беседину з Вербичем розіграли. The emphasis should now switch to winning it rather than even thinking about losing it. Looks to thread it through. It's a brilliant interception. Грамо там накриваюсь. Нема як передати. Динамо Киев are already ahead. The perfect start. What a good start to the game. I think their play has been fast and inventive, and this is a fine example of early. Так, Вербиш намагався повернути послуги Беседину, але дуже далеко було для удару головою. Денис Суарес. Ну, вже бігали, зарахували фол. Що він там, де він там фол, я не знаю. Дупу просто вистрелив, хто там, кошельний чи хто там. Ну, не помітив. Control there. Socrates went in strong and he took the ball. КПС. Не вистачає техніки, звісно. Беседина. It's Ozil. Ozil wants to dink one in. He's through the middle. Oh, real chip, shot a goal! Курча! Розірвали, розірвали нас. Oh, that's excellent composure because the keeper put as much pressure on as he could. То це таке Бумаян забив. Hostel grabbed the equalizer and we're all square. Look, this is not for the faint-hearted, Peter. This is hard and fast football. Wet in, and he's cut it out. Lacazette goes up and over. He's left his man. Dennis Suarez! And Dennis Suarez! Капець. Дуже Лунин врятує команду. Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeper. Suarez. Ще дають пробувати. Ну там, Попадополосу якомусь. Ні, ну де той Ценко влазить? О-ха-ха! Щоб трохи і сам заніс. Це Морозюк.
looking to get within range. Great strength, too strong for his opponent. Lofted into the middle. A reprieve, albeit perhaps momentary. Weigl. Marusiuk. He's in space and looking for options. That's been lever clear. Капець. Дають нам розігрувати, ми нічого не можемо зробити. Look at the defender bombing forward. Та що таке, ну? Ніхто не може прострелити нормально. Щось і жорстко, мені здається. Marusiuk could try cutting inside here. And it's hoisted clear. Has a hit! Ну, це ж удар відчуйбіше. Breaks on here. Dennis Suarez. He's got away. Looks to play him in. It's a minor communications breakdown. Whistle's gone. And we've reached the halfway point of the final. Але як ми переграли володіння. От так прикро пропустили його. Нічого. But this is highly entertaining and exactly what we were hoping for. Goals at both ends and what looks like two very evenly matched sides. Bring on the second half. Dynamo Kiev head into the dressing room after a half in which we've seen two goals, one each. The game might turn inch. We are already promptly back underway. Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities. It's one! It's broken loose. Turns and goes back. He's gone for it. Капец. He just whacks it away. Як лупив. Це мав залітати. Helps available out wide. Who's ball? Who's going to get there? Дивись, ніхто не свистить навіть. Капец. Stopped him dead in his tracks. Хо-хо! От це так розіграш! Сопоренко! Ну та да! Це так да! Але який пас був? Бену, по-моєму, так? Чи Дарбі, чи таке? Серія Бена таке. Обіграв самого Чеха. Бену як перекинув. Так, головне знову зараз не пропустити. Куди ти, курва, тікаєш? Ball's loose, and he's after it. Now a chance to break. Going through. And he's whipped it in low. Ну, знову заблизько, товарі. Мукатарі. Ball's out on the left, now. Well, he's got good distance. Who's chasing? Arsenal. Keeping their men at arm's length here. Yeah, I just think it was shots on! On the ball, it's come back out! Капец! Oh, stitch defending, так і знав, що треба було в землю бити. Aubameyang. Big chance to get at them. And they're guilty of lacking inventiveness here. It's all broken down. Kolasinac gets rid without sophistication.
це, тільки не кажіть, що від нас пішли. Now some movement on the bench, and we are going to see a change. Так, чи вже міняти? Яка хвилина? Тільки 64-та, куди міняти? Дивіться, так і не свистять. Продовжують давати їм. Нас ображати. Socrates duks it to safety. Borisuk delivers. Cleared without complication. Йо! Так не вистачає ще одного голу. Щоб остаточно зняти питання. Все міліметрона, ви ж бачите. Все міліметрона. Арсенал під кінець. Побіжить зіграватися, це, якщо не раніше. Це догадалка не ходить. Капець, ще такі помилки. Arsenal are definitely going about this the right way. This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it? They just have to hurl everything at it and hope for a break. Well, there's no two ways about it. This is what they have to do. Forward. What does he try from here? That's not going to make it. There's a real appetite from them to finally put this game to bed. Так. But will they? Та що таке? Ну, треба джойстик міняти, ви ж бачите. Я вже не можу те, що в грі. Переключити вже на рівному місці. Так, ще одна заміна у нас є. Кого поміняти, Бенна чи Шапаренка? Або Шапаренка. Concentrate on closing this one out. It's Lacazette. Now it's Aubameyang. Aubameyang pushes it out wide. Dinamo Kiev are on the verge of a... Хо-хо! Не може бути! Я не вірю своїм очам.
Capriz. Взяли кубок. Дійсно така трагічна, радісна музика. Такі циганкова підніме сьогодні кубок. Нарешті. Сподіваюся, нам трохи дадуть і грошей для бюджету. Зарплатного бюджету. Так і не змогли вийти на заміну заплановані гравці. Впоралися і цим складом. Повністю, дивіться, переграли позиційні боротьбі 40-60. Ударів в поворотах було більше. Навіть фолів було більше. Кутових більше. У них було більше на один. Взагалі один єдиний в матчі штрафний удар. Пасів ми більше зробили. Кросів, дивіться, 1-14. Але ж у нас реалізація, що капець. Найбільше перехоплень і підкатів. Так, це має відійти Ваналу. Вербіч. Який, я не знаю, чому Вербічу дали. Я думаю, що Паренко більше заслужив. Що саме його гол став переможним. Можливо, Вербіща краще діяв. На полі взагалі. Так. Це так дали ми. Ну, подивіться, з якого? Ні, ми з другого раунду починали, так? Першого я не бачу нас. Так, чомусь ми з другого. Мабуть, рейтинг у нас піднявся чи що. По пенальті, ви бачите? Пам'ятаєте, по пенальті на силу пройшли Віган в першому раунді. А, це перший раунд просто з двох сторінок складається. Я думаю, що таке. По пенальті пройшли, ледве-ледве. Ну, потім вже розірвали просто Тоттенхем. Їх трохи шкода навіть було. Не без проблем Кристал Пелес. Челсі, о, теж, дивіться, наш улюблений рахунок, 1-2. Лише 2-0 Хаддерсфілд Таун обіграли. Наші першолігових суперників. Але мені здається, що вони вийдуть разом із нами. Звісно, якщо ми вийдемо. Вони зараз на третьому чи на четвертому місці. Ну, не факт. О, ще поламався трансфер. Перемовини за трансфер, не знаю чому. Мабуть, через те, що ми зарплату не підняли. Так, нам кажуть, що Соль найкращий гравець кубку став. Сіткою найкращий асистент. Чотири гравці команду кубку. Команду найкращих у цьому кубку. Ну і звісно там власник, мабуть, о, відразу мільйончик нам дав. Тепер можна замахнутися на якогось. Ага, Blood, Sweat and Tears. Пишуть нам кров,
піт і сльози. Це Циганков розповідає, що ми заслужили цей титул кров'ю, потом і слізьми. Вірте мені. Каже, нічого не може зрівнятися з цим відчуттям. Ой, Шапаренко усміхнувся. І що він там сказав про матч? Це була масивна перемога для нас. Будемо сподіватися, ми можемо це повторити, зможемо це повторити в наступному матчі. Тут ссилки. Щось артачився, мабуть, підняти зарплату. І нам тут кажуть, що Беседін може його і продати. А, відразу нам, ну, перший наш трофей. Кубок Англії. Так. Ну, єдине на цей сезон нам, єдине завдання, що ще не виконали, це підвищення в класі. Не знаю, як ми будемо, що ми робитимемо в прем'єр-лізі. Так, ого. Соль всього 3 м'ячі. З трьома м'ячами став найкращим гравцем. При тому, що він в останній матч, по-моєму, і не виходив. Але він тоді то показав клас один раз, і цього стало достатньо. Але Казет накропав цілих 8, це не помогло ні йому, ні його команді. Так, глянь, мене сіткує. Вибачаюсь, позіхнув. Ха. Циганков, 2 гола, 2 передачі. Якби ж він зробив ще хоча б по одній, по одному голу і передачі, міг би він стати гравцем цього турніру. У Солі лише одна передача і 3 голи. Так, ну і хто там став? Сетіш. Соль, Бена, Циганков, Сіткою. 3 арсенальця. О, Хаддерсфілд, захисник Анголо. А, навіть 2. Хаддер, Йонай, Джонай, Джонаш. Не можу прочитати. Його звати. Так, ну це наступним сезоном ми гратимемо з переможцем прем'єр-ліги. Хто зараз там лідирує? Ага, Манчестер Сіті обійшов Челсі. Це вже, мабуть, кінець сезону, так? Чи ще пару ігор лишилось? Але лише на одну очко. Якщо це пару ігор, то ще може змінитися розклади. Так, ну Хазард 23 наклепав. Агера найближчий переслідувач 21. Так. Вибачайся, у мене вже ніч. А, чому я позіхаю, як що дурний? А, у нього зараз 1 000 000, тому він не захотів на дешевше йти. То, хай як знає. Так, може вже нас
стане грошей на когось крутого. По-моєму, 3 мільйони хотіли, та. І те ще не. Не 100%, навіть не 90%. Так, ну, ні, Бісетіна нам заміняти не треба. Значить, чому сюди зайшов. Він навіть гірше за Бісетіна. З загальними показниками. Оцей безсоромно хоче вже 3,5 мільйони сходу. Це лише 73%. Так, а хто там у нас? Може хтось? Сетіш. Кривцов? А, Кривцов вже хоче. У нас зараз вже, хлопче, ти для нас не показник. Селізньов ще ніяк на пенсію не піде. П'ястук вже щось носом крутить. Єрмоленко, Зінченко. Оце Генк. Замість Єрмчука Зінченка купили. Ну це молодці. Не запрограмований купляти українців. Не менше 3 українців в складі. Так, Матвієнко вже відвернувся. Ще хотів недавно перейти. Так, а де ж? Ага, Коноплянка. Навіть і не думає, щоб підстаркувати Коноплянка. Так, о, Хачаріді починає прогресувати. Але ще дуже-дуже слабенький. Ага, Йоїч. Ні. Трохи я вас помучив. Ви вже можете не дивитися, хто не хоче дивитися на ці гортання гравців. Вже гри не буде сьогодні. Ці серії вже... Ця серія була лише з однієї гри. Бойка у старій пам'яті хоче... Ще бажає повернутися до нас. Так, Коваленко. Гляємо Коваленко, скільки він там в Шахтарі має. Не знаю, це шило на мило міняти Бена, а ні. Скільки він має, не пишуть. Було б цікаво, ну. Може тут буде видно десь. Ні. Так, я додам до обраних гравців. Так, і Бурда. Ще трохи пам'ятаю, от і все, але не може пробачити нам, що ми продали у Блекберн. Він, по-моєму, трохи прокачався. Якийсь Юрченко. Так, ну все. Соболь. Теж не за мільйон навіть. Так, крім Шевченка, так, Марлес є. Я ж Морайса теж наче ставив. Вже українцям його зробив. Ні? Чим же на пенсії? Це якийсь загублений.
Так, а ну, до цікавості, скільки Шевченка, ну так, в своєму репертуарі. За майже 7 він ще подумає. Треба поповні отак зарядити. Ага, 5 років хотів ще. Ну, тобто всіх наших мільйонів ще може не вистачити, щоб він погодився. Ну, жупан, ще гупан. Теж не хоче, ну з дебісу. Завершуємо серію, буде міжсезоння, там і будемо. Так, тут ніхто не спрогресував теж особливо. Бішевич. Хіба що можна його потім продати. Та й Кагіла. Але це дуже довго треба морочитися з ними. Наш українець щось не прогресує. Кучер 69 так і сидить. Ну, може в міжсезоні його прикупимо. Будемо в оренду здавати. Грас, буду завершувати. З вами був Олексій Кроли. Дивіться і грайте українське. З українською озвучкою. На жаль, ще інтерфейсу нема українського. Але принаймні озвучка. Все. До побачення.